Які б заходи з, скажімо так, протидії ворожій пропаганді ми не впроваджували, на мою думку, найкращий засіб – це творення якісного українського продукту, який приваблює і який за рахунок того, що люди починають його слухати, дивитися і читати, вони просто виходять із поля з впливу російського чи проросійського продукту. Це дуже складне завдання. Пане Андрію, це, так, як це... на мене, це комплексна проблема, тому що тут і медіаграмотність, тут якість контенту. Але я хочу звернути увагу, що у Російської Федерації значно більше ресурсів, ніж у вітчизняних медіа стосовно створення картинки, стосовно якості і привабливості. Це теж потрібно враховувати. І там над цими інформаційними атаками і наративами працюють інститути. І вони витрачають на це шалені кошти. І якщо Європа створила Стратком і Стратком аналітичні центри в 15-му році, і в минулому році збільшили вдвічі їх фінансування, і там зараз замість 15 150 людей працює, то Європа не воює. А в Україні, яка на передовій і яка є безпосереднім об'єктом агресії, немає нічого. Ні Страткому, ні спеціального законодавства, нічого, жодного інструменту. Але я хотів би Україні, тут відреагувати. Що, як... Ну, пробач, Олександр мене трошки перервав, я трохи скажу, згоден. Але це ніяк не заперечує потребу творення якісного українського продукту. Але в комплексі. Згоден. Але це ніяк не заперечує потребу творення якісного українського продукту. В нашій історії зовсім нещодавній були дуже успішні приклади творення якісного українського продукту, який перебирав на себе аудиторію. Це і впровадження якісного дубляжу художніх фільмів, це і творення української україномовної музики, і переклади, і так далі, і так далі. Ті, хто каже, перш за все, там величезні інститути, там великі гроші, ну ми пасуємо, ми скидаємо з себе відповідальність.